коли ми йшли удвох з тобою вузькою стежкою по полю. Я гладив золоте колосся, як гладить милому волосся щаслива ніжна наречена. А ти йшла поперед мене, моя струнка солодка згубо. І я помітив, як ти грубо топтала колоски пшениці, що нахилились до землиці, немов траву безплідну, дику. Топтала і не чула крику тих колосочків. Без оглядки ти йшла собі, а в мене згадки. Проте, як на чужому полі, збирав я нишком колосочки в поділ дитячої сорочки. О, я хотів тобі сказати, що те колосячко вусате, то не всипущий труд мозільний, то молодим калач весільний, то для дітей пахуча булка, то хліб, що матінка Гуцулка з долівки вчила піднімати, як батька в руку цілувати. Та я змовчав, я йшов покірно, бо я любив тебе надмірно. Але мені тоді здалося, що то не золоте колосся, що то любов мою безмежну стоптали так необережно.